Юлія каже, мова – її головний інструмент, адже працює телеведучою на відкритому і щодня виходить в прямі ефіри та спілкується з гостями українською. Каже, мусить слідкувати за мовними трендами. Тож у 2019-му в етері з'явилися директорки, лікарки та філологині. На усі зміни правопису ми повинні реагувати в першу чергу, тому що ми маємо доносити до глядача саме ту українську мову, яка вже є на сьогоднішній день. Хочу сказати, що звикли як і спікери, так і глядачі, і трошки ми розуміємо, що сучасна українська мова, вона жива, вона оновлена. Не встигли звикнути, як ба, Київський окружний адмінсуд нові норми скасував. Викладачка Юлія Андруцька каже, вважає це профанацією. Адже коли постійно змінювати правила, то нічого й дивуватися, що за кілька років матимемо націю, яка не знає мови та не вміє нею спілкуватися. Не можна, вибачте, що я так скажу, бігати від берега до берега. Я вважаю, що це дуже серйозне рішення було. Все ж таки воно було в дії вже близько 2 років. Так? І ми граємо з вогнем, тому що ця інформація, вона йде до, в першу чергу, до найдорожчого, до наших дітей, студентів, учнів, які вчаться. Як ми можемо сформувати грамотну молодь, якщо в нас постійно відбуваються такі зміни? На підтримку нового правопису виступає головний лінгвіст країни Олександр Авраменко. Каже, суд прийняв скандальне рішення через так зване спотворення української мови на користь діалектів. Однак правопис у новій редакції не що інше, як повернення до витоків. Відновлення історичної справедливості. Бо 100 років тому, коли правопису вилучили оці ось норми, ті норми, тобто які зараз з'явилися, аудиторія і авдиторія, паралельне вживання, так? Або, наприклад, кафедра і катедра. Їх вилучили ці норми для того, щоб українська мова максимально була схожою на російську, щоб мінімум було розбіжностей. Це була так звана сталінська ідеологія зближення мов. Авраменко зауважує, нова редакція правопису розроблялась спільними зусиллями освітян, науковців та мовознавців. Проводились громадські обговорення. Але взагалі в нас така традиція ще з радянських часів, що правописи затверджує уряд. І тільки тоді, коли правопис, уряд, мається на увазі Кабінет міністрів, затвердив, за цим правописом пишуть нові словники. Однак нині, кажуть правники, сталася юридична колізія. Цим і скористалися в суді. Ухвалюючи оскаржувану постанову, Кабінет міністрів діяв поза межами своїх повноважень, оскільки єдиним актом, який містив положення, які дозволяли б відповідачу приймати цей спірний акт, був закон про засади державної мовної політики. Проте в той же час Конституційним судом було визнано цей закон неконституційним. Тим часом рішення Київського окружного адмінсуду щодо правопису ще не набрало чинності. Однак, за повідомленням міністра юстиції Дениса Малюськи, уряд готує апеляцію. Поки тривають судові тяганини, постанова Кабміну чинна. Інна Таранець, Євген Куденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».